В рамках нашої роботи також дуже важлива це реформа енергетичного сектору. Вчора ми провели перемовини з ключовими французькими компаніями. Була дуже велика зустріч з французьким бізнесом, обговорювалось питання нашої економічної співпраці в двох базових секторах – це сектор енергетики і це аграрний сектор. Ми домовились з президентом і прем'єром Франції про те, що міністр економіки та міністр аграрної політики Франції прибудуть до України з тією метою, щоб дати можливість нам провести чесну і прозору приватизацію не під українських олігархів, а під реальних інвесторів з Заходу, які прийдуть і заплатять найвищу ціну, і дадуть нові стандарти управління державною власністю, яку необхідно продати. І ця державна власність повинна стати приватною і створювати робочі місця, дати можливість росту економіки і залучити реально інвестора в економіку України. Теж і стосується аграрного сектору. Значить, перед візитом французького міністра приїде технічна місія для того, щоб зробити все, щоб українська аграрна продукція відповідала європейським стандартам. Це наші зобов'язання по угоді про зону вільної торгівлі. І нагадаю, що угода про зону вільної торгівлі набуде чинності 1 січня 2016 року. І ніхто, окрім як України і Європейського Союзу, не буде визначати, як і в які терміни ця угода повинна набути чинності. Саме тому експерти приїдуть, Франція є однією з ключових аграрних країн в Європейському Союзі, з тією метою, щоб зробити стандарти якості української аграрної продукції такими, які відповідають євростандартам, і це дасть можливість українському аграрному сектору доступу, необмеженого доступу на ринки країн-членів Європейського Союзу.